Еці новини, як Еці посилила конкуренцію прямо в лістингу, додавши фільтр. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Мова йде про ось цей фільтр. Раніше я його в видачі по фізичним товарам не бачила. Якщо ви бачили, чи ви маєте те ж саме, поділіться, будь ласка, в коментарях. А я натрапила на нього, коли робила аудит лістингу майстра з України. Я подумала, що це зараз додали спеціально для українських лістингів. Якщо клієнту щось не подобається, то щоб зберегти клієнта, залишити на сайті Etsy, вони пропонують перейти до більш дешевих товарів, починаючи до більш дешевих товарів, і пропонують по даті прибуття. Якщо людину не влаштовує, то щоб людина перейшла і робила цю вибірку. І зверніть увагу, що ще цікавий варіант. Ось тут, якби було без знижки, то товар вартість $115, а рекомендація перша $50. Тобто не один в один з товаром, не там не 200, рекомендується 100, да, діапазон, а одразу більш дешевша пропозиція. Якщо подивитися, багато таких товарів, багато таких випадків, коли ось цей фільтр, він ось такий більш начебто показує більш дешеву вибірку. Це ось я натрапила на лістинг, де товар коштує 31,50, а рекомендується перейти до більш дорогих товарів, да, на першій позиції. Потім подивилася по сніжинкам, новорічні пропозиції, різдвяні пропозиції. І тут також, дивіться, вартість товару $33, і рекомендується перейти, подивитися товари, в першу чергу, дешевші, $25. Також слідуючий лістинг по сніжинкам $30 і рекомендується подивитись вартість товару $25. Що нам з вами робити? Що рекомендую? Задача прописати тайтл, додаючи ваші головні ключові запити, додати всі 10 фото, відео. Ціль така, щоб перший абзац опису, заголовок в самому описі, ось ця видима частина, ось як ми от клієнт, уявимо, що ми клієнт, ми гортаємо, щоб клієнту було дуже чітко, ясно, зрозуміло, що ви продаєте, що він отримає, придбавши цей лістинг, щоб у нього було достатньо фото, відео для прийняття рішення про покупку, і щоб у нього не було бажання скористатися ось цим фільтром і перейти або по цінам, або по датам прибуття до інших лістингів. Я розумію, що це на 100% зробити абсолютно неможливо, тому що частину клієнтів Etsy продавці, на жаль, із цим фільтром будуть втрачати, а Etsy буде переводити до більш дешевих пропозицій. Ми з вами бачимо, ми нажимаємо вибірку, і клієнт починає обирати ті лістинги, які він обрав у цьому ціновому сегменті. Можливо, якщо клієнт зробить так, як я, якщо він працює за комп'ютером чи обирає за комп'ютером, йому буде легко повернутися до того лістинга, що він переглядав. Якщо з гаджетів, то я не думаю, що це буде зручно. І переглянувши десятки там пропозицій, то не завжди клієнт згадає, в якому Etsy магазині і що, де він бачив. Тобто, якщо ми говоримо зараз про конкуренцію, то на даному етапі вона у нас посилилася. Отже, якщо ви заповнюєте лістинг, майте на увазі, заповнюйте його таким чином, щоб у клієнта не було запитань до вашого лістингу ні по фото, ні по відео, ні по опису товару. Тобто, щоб не переводити клієнта за допомогою цього фільтра до вибірки, до подорожування Etsy, до інших магазинів. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам успіхів та удачі на Etsy. Слава Україні!